Понад півсотні терміналів Starlink отримали об'єкти критичної інфраструктури області, а також закарпатські військові від початку повномасштабного російського вторгнення. Про це інформують у Закарпатській ОВА. Установками вже забезпечені обласна лікарня, військкомат, поліція, прокуратура, СБУ та інші. Завдяки терміналам працівники таких структур зможуть завжди залишатися на зв'язку та продовжувати роботу. Ще декілька партій установок передали на передову закарпатським військовим, аби вони могли контактувати з рідними. До того ж, супутниковий зв'язок буде доступний і для мешканців населених пунктів, де мобільне покриття зруйноване або відсутнє. Безперешкодний доступ до інформації та якісний зв'язок є надважливими в сучасному суспільстві, особливо в умовах війни.